Благословенна і славна Чернігівщина є невичерпною скарбницею стародавніх літописів, святих храмів і містичних легенд. Здається, якщо дуже вірити та говорити пошепки з природою, то вона відповіла б на кожне людське питання новою, насиченою чарами та загадковістю легендою. Після прийняття християнства на Русі та звершення усіх природних божеств, Макош стала єдиною богинею, котру залишили у шані та перейменували на Параскеву П'ятницю. Макош – велична богиня, що володіє таємницями прави та кола Сварога. Її волі підкорюються і боги, і люди. Вона слідкує за збереженням обрядів та звичаїв. Старослов'янська покровителька дівчат та жінок, жіночого початку, берегиня рукоділля. Вона була і залишається втіленням божественної жіночої природи. Недарма в усі віки жіночу силу вважають нездоланною. Адже ніщо і ніхто не має такого впливу на потік життєвих рік, як жіноча душа. Здається, що усе, до чого торкається жіноча рука, перетворюється у райський барвистий сад. Так жінки перетворювали прості нитки у безцінні скарби рукоділля. Ніби ткали не полотно, а власну щасливу долю. А потім заповнювали її веселковими відтінками.